Вночі окупанти вдарили по Немишлянському району Харкова. Одна з ракет влучила у двоповерхову будівлю. Загорілася автомийка, що була поруч. Постраждали кафе, крамниці, автомобілі. Друга ракета влучила у землю, попередньо без постраждалих. О 4-й ранку рашисти завдали ракетного удару по місту Зміїв Чугуївського району. Протягом минулої доби окупанти обстрілювали населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Харківського та Ізумського районів області. Четверо постраждалих. Є руйнування житлових будинків, господарських споруд. На місцях виникли пожежі. У Слов'янську на Донеччині два прильоти. Російські загарбники влучили у школу. Також постраждали багатоповерхові будинки. В одному із них обвалився під'їзд. Під завалами можуть бути люди. Ведуться рятувальні роботи. Кількість постраждалих наразі невідома, повідомив мер Вадим Лях. Російські війська двічі за ніч обстріляли Дніпропетровщину. Окупанти тримали під прицілом Нікопольський район. Накривали його зградів, мінометів та важкої артилерії. Зокрема, ударили по Нікополю та Марганецькій громаді, розповіли ОВА. Ніч у нас в тривогах, були обстріл прибережної території без руйнувань, без постраждалих. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Тим часом у Кривому Розі вогнеборці понад 16 годин гасили масштабну пожежу. Загорання виникло на нафтобазі після удару російської ракети. Вогонь вдалося ліквідувати. На півдні наші зенітно-ракетні підрозділи збили російський штурмовик Су-25. Росія на цьому напрямку продовжує оборонні бої та підступні обстріли населених пунктів як вздовж лінії зіткнення, так і в наших тилових районах. Для коригування вогню окупанти активізують повітряну розвідку. Так у Миколаївському районі ЗСУ збили безпілотник окупантів типу «Орлан-10», повідомили в оперативному командуванні «Південь». Наша авіація нанесла 13 ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 250 вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога складають 83 рашисти, 5 танків, 12 гаубиц 100Б та 100С, 3 гармати «Гіацинт-Б», 3 одиниці автобронетехніки, знищено 3 склади боєприпасів. Нова прем'єр-міністерка Великої Британії Ліз Трас поговорила з Володимиром Зеленським. Він став першим іноземним лідером, із яким вона провела телефонну розмову на цій посаді. За словами Зеленського, Велика Британія зберігатиме лідерську роль у консолідації вільного світу і захисті свободи. Президент запросив відвідати Україну і подякував британській лідерці за чітку впевненість у тому, що Україна та вільний світ неодмінно переможуть у цій війні, яку розв'язала Росія. Час, коли пані прем'єр-міністр починає роботу, дуже складний. Російський енергетичний шантаж, постійні намагання держави-терориста дестабілізувати політичну ситуацію в Європі і у вільному світі, постійна російська дезінформація. Але, зберігаючи нашу єдність, працюючи у повній координації, ми і це можемо подолати. Обговорили, як ще посилити тиск на Росію, щоб ціна за агресію для неї постійно зростала. І щоб так само постійно зростала оборонна підтримка нашої держави. Росія намагалася тиснути на гендиректора МАГАТЕ під час підготовки звіту щодо ЗАЕС. З такою заявою на засіданні Радбезу ООН виступив поспред України Сергій Кислиця. Далі цитата. Російський посланець ниє, що йому забракло часу належним чином вивчити опублікований звіт МАГАТЕ. Ніби це не сама Росія так терміново скликала цю зустріч. Кінець цитати. Кислиця вважає, що єдине, що пояснює цю російську метушню, це спроба чинити тиск на генерального директора МАГАТЕ. Кислиця сказав, що коли цей план провалився і документ опублікували щодо засідання Радбезу, то російська сторона відчайдушно намагалася маніпулювати звітом, який навіть не встигла вивчити. Наступного разу наберіться терпіння, не метушіться, якщо тільки не йдеться про виведення російської армії з України, заявив український дипломат.